На замовлення Інституту масової інформації соціологи провели опитування українців, але не всіх, лише жителів півдня та сходу України. Питання звучало наступним чином – хто винен у війні? І думки розділилися. Лише кожен третій опитаний винуватцем у війні вважає Росію. Така ж кількість звинувачує центральний уряд України. Показовим, на думку аналітиків, є те, що більшість російськомовних жителів сходу не вбачають агресорських настроїв з боку Російської Федерації. Ще одне питання щодо повернення Криму та Донбасу Україні. Тут найбільш радикально проявила себе Миколаївська область. 75% респондентів прагнуть відвоювати ці території. Разом з тим, лише 17% опитаних погоджуються із тим, що Україна має відновити повномасштабні військові дії. Крім того, чимало жителів Сходу взагалі не визначилися, на чиєму вони боці, та хто врешті-решт має понести відповідальність. Таких опитаних – 37%.